Ну і про новий термін турецького президента зараз поговоримо з експертом-міжнародником Євгеном Добряком. Він доєднується до марафону. Пане Євгене, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, як відомо, Ердоган переміг у другому турі, набравши 52% голосів. Наскільки, на ваш погляд, це очікуваний результат? Які фактори, на вашу думку, сприяли перемозі Ердогана? Ну, ми повинні констатувати, що в першу чергу це була найскладніша виборча кампанія для Раджепа Таїпа Ердогана за 20 років його політичної кар'єри при керівництві Туреччини. І, звичайно, багато факторів вплинуло на цю кампанію, що вона така складна. В першу чергу це економічна ситуація в Туреччині дуже складна, це фінансова ситуація дуже складна, інфляція дуже високий рівень. Це землетрус, найпотужніший з 1939 року. Ці всі фактори вплинули на ситуацію, яка пов'язана з виборами в Туреччині. А що вплинуло на те, що все-таки Ердоган переміг? Я вам хочу сказати, в першу чергу, правильно було зазначено в вашому сюжеті, що вибори першого туру співпали з виборами в парламент. Де коаліція Ердогана, його партії і коаліційних партій набрали вони 323 місця в парламенті з 600. Тобто фактично це вже був фактор, який дуже суттєво, серйозно вплинув на майбутні вибори. Тому що стабільність – це парламентська більшість, і тоді, коли є президент. Фактично тоді немає катаклізмів. Ну так, принаймні вважалось в турецькому суспільстві, і в експертному, і в громадянському суспільстві, і так далі. Тобто ці фактори вплинули. Звичайно, активізація дуже серйозна самого Ердогана під час другого туру виборів. Плюс один з кандидатів, який набрав 5% Аган, який закликав своїх виборців віддати свої голоси за Ердогана. Це теж вплинуло. Ну, фактично, звичайно, багато прихильників Ердогана вважали, що зараз кардинальні зміни в Туреччині могли б сприяти для нестабільної ситуації і так далі. І ці всі фактори дійсно вплинули на те, що Ердогана обрали другий раз. Але я вам хочу сказати, що фактично результат достатньо з невеликим відривом в турецькому в східному суспільстві, коли Ердоган набрав, ну, фактично 52, а Кілічдарогу набрав 48 фактично відсотків. Це говорить, що інша частина суспільства хотіла іншу систему, хотіла інших змін в країні. І це треба теж враховувати на майбутнє, що Туреччина все-таки прагне до якихось певних змін. Хоча різниця головна між Ердоганом і Кілічдаровою, Ердоган все-таки це османіст, це лідер, який відстоював і прагнув до президентської форми правління, чого він домігся. І фактично скасована була посада прем'єр-міністра, де фактично Ердоган управляє всією виконавчою гілкою влади. Кілічдарогу, у нього була політична позиція щодо повернення до парламентсько-президентської форми правління, яка була до 2018 року, де більш демократичні принципи, як вони вважали, є. Щодо зовнішньої політики, звичайно, у Ердогана своя позиція, яка стосується і регіональних, і глобальних питань, це одне, це захист національних інтересів Туреччини, це позиція такої ізоляціоністська позиція, османістська позиція, вплив на ті регіони, в яких Туреччина в свій час мала певний вплив, коли була Османська імперія, це і країни Центральної Азії, це Азербайджан, це регіон Близького Середнього Сходу і так далі. Кілічдарогу він більш тяготів до зближення з Європою, Сполученими Штатами, ну і певна ситуація по відносинам з Північно-Атлантичним альянсом. Ну, це якщо брати внутрішні і зовнішні такі фактори. Ну і з огляду на якраз ті зовнішні деякі, які ви перерахували фактори, яким чином продовження президентства Ердогана може вплинути на ситуацію в Середземноморському регіоні та й в Чорноморському теж? Ну, взагалі тут давайте розділимо регіональні питання і глобальні питання. Що стосується регіональних питань? В першу чергу, звичайно, в зовнішній політиці Ердогана цікавить ситуація з регулюванням в Сирії, цікавить ситуація щодо закінчення остаточно ситуації по Азербайджану, де Туреччина є стратегічним партнером Азербайджана і де
Азербайджан відстоював свої національні інтереси, суверенітет, територіальну цілісність при підтримці Туреччини і фактично на сьогоднішній день вже підійшов до фактично підписання мирної угоди, мирного договору при посередництві, до речі, Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Це така складова. Це зближення і більш детальна співпраця з країнами Арабської Перської Затоки, на які сподівається Ердоган все-таки отримати достатньо серйозні фінансові вливання і інвестиції для Туреччини. Тут має дуже великий вплив, звичайно, ситуація, яка стосується впливу в Чорноморському регіоні. Ну тут факт, ми переходимо до війни Росії проти України, тому що тут багато є факторів, які треба розділяти: відносини Російської Федерації, відносини з Україною. Якщо ми будемо брати і їх порівнювати, то ситуація складається таким чином на сьогоднішній день. По відношенню до України змін ніяких не буде. У нас є стратегічне партнерство з Туреччиною, яке було ще починалося в 2010 році на рівні Вищої Ради стратегічного партнерства. Потім воно було задекларовано юридично як стратегічне партнерство. І фактично Туреччина виконала всі ті позиції, які стосуються стратегічного партнерства. Ще до повномасштабного вторгнення з 2014 року Туреччина послідовно відстоювала позицію захисту суверенітету і поваги і територіальної цілісності України, що стосувалося і Криму, і Донбасу. У нас була дуже серйозна співпраця в військово-технічному співробітництві. Це і постачання байрактарів, а на сьогоднішній день це і угода про спільне виготовлення цих безпілотників. Під час повномасштабної агресії Туреччина в першу чергу виконала свої зобов'язання по конвенції Монтрьо щодо закриття стратегічних проток Босфору і Дарданел. Це дуже важливо для нас. Вона надала першу дипломатичну площадку для можливих перемовин. Далі вона дуже активно впливала на питання обміну і повернення полонених українських. Ну і одна з головних задач, яка була і гарантія від Туреччини, це виконання зернової угоди, яка до сьогоднішнього часу існує. І ми повинні це цінувати і дякувати за це. Фактично Туреччина прийняла таку нейтральну позицію до війни Росії проти України. Але ми повинні констатувати, що це активний нейтралітет. Чому? Тому що фактично, якщо на терезах звісити всі відносини між Туреччиною і Україною, Туреччиною і Росією, то більше доброго і стратегічно важливого Туреччина зробила для України. Пане Євгене, я дуже вам дякую за змістовний коментар. Це Євген Добряк, експерт-міжнародник, був у нас на зв'язку. Дуже дякую. Нехай сьогоднішній вечір і ніч будуть спокійними для нас усіх і для вас так само. Дякую. Дякую, взаємно. Все добре.